Для старшокласників Дніпра провели день кар'єри. До масштабного профорієнтаційного заходу приєднались і рятувальники. Вони охоче розповіли про власну професію та більш детально ознайомили учнів з умовами вступу до навчальних закладів системи ДСНС. Крім цього, поділились інформацією про напрями підготовки і спеціальності, особливості навчання та проходження служби. Загалом день кар'єри провели для розширення знань школярів про світ професійної праці, основними правилами вибору професії та інформування щодо стану сучасного ринку праці. У ньому взяли участь представники 15 різних професій.